14-річна Яна – вихованка Дніпровської станції юних техніків. Вже 11 років займається петриківським розписом. У цій техніці малює і для атовців. Каже, така підтримка важлива для захисників, а петриківський розпис якнайкраще передає силу та єдність українського народу. Я обрала петриківський розпис, тому що Петриківка – це український національний, це не українське національне мистецтво, тому це є символ України, це є душа України. Тільки це може передати, наскільки вона є сильна. Подруга Яни Анастасія теж долучилася до доброї справи. Декілька годин вимальовувала портрет дівчини-господині. Дуже хоче, аби він сподобався на передовій. Тепер взялася за інший малюнок. Зараз я малюю малюнок, на якому я хочу відобразити любов до рідної України солдатам, щоб вони розуміли, що на них завжди чекає їх рідна хата. Рідна хата, матір, родина – символи, які близькі кожному українцеві. За це і воюють наші хлопці. Це ми хочемо, це тепло, цю дитячу любов. Може, вони не завжди досконалі, може, вони не завжди дуже майстерні ці роботи, але вони зроблені з неймовірним відчуттям щастя, любові, захоплення. Тому що для нас ці хлопці – це, безумовно, герої, які дають нам можливість жити, спокійно працювати, малювати. І ми завдячуємо своїм мирним життям саме їм. Організаторка конкурсу Ганна Бабенко каже, спершу він був розрахований на малюнки від дітей військовослужбовців. Однак бажаючих було так багато, що вирішили вийти за межі. Конкурс проводять у два етапи – малюнки дітей від 6 до 9 років та від 10 до 15. Кращі отримають призи. Потім всі малюнки доставлять на передову солдатам. Представники ДНС нашої Дніпропетровської області будуть їхати з подарками на передову до нашим солдатам, будуть вести подарки к Николаю, к празднику Святого Николая дітям, які проживають на території розмежування, і відвезуть наші рисунки на передовую, передадуть часть напрямую нашим захисникам, нашим защитникам, а остальную часть заберут волонтеры и раздадут до Нового года в те недоступные районы, куда нельзя будет посетить на нашем этим ДНС. Выставка дитячих малюнків вже 14 грудня експонуватиметься в облдержадміністрації. Вікторія Вахрушина, Євген Коденцов, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».